Сьогодні вся країна відзначає День української державності. Його відзначають вдруге. День державності – це нагадування про те, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію. Знаково, що припадає він тоді ж, коли й День хрещення Русі України. Сьогодні Україна – суверенна держава, однак її територіальну цілісність треба щодня відстоювати на полі бою з російськими окупантами.